Добрий вечір, мене звати Сергій Окішев, ви дивитесь новини на телеканалі UA Донбас. У Волновасі, що на Донеччині, призначили голову військово-цивільної адміністрації. Ним став військовослужбовець Іван Глубінець. Сьогодні його представили працівникам міської ради. За словами голови, всіх співробітників міськради переведуть на штатні посади ВЦА. Посади такі самі і штатний розпис такий самий, як у існуючого апарату міської ради. Ніхто не виганяє людей і не планує виганяти людей на вулицю. Це єдиний залізничний вузол сполучення міста Маріуполь, це ключове місто, одне з ключових міст Донецької області, з рештою України залізничний, тільки через Волновах. Не дай Боже, щось станеться і в нас залізничного сполучення з нашим портом, містом Маріуполя не залишиться, саме тому для цієї мети була і введена військово-цивільна адміністрація. З наступного тижня вже буду реалізовувати це особистий прийом громадян, він прописаний в законі, я буду це робити, я розраховую, щоб і серед населення знайдеться відклик якийсь. Іван Глубінець – 39-річний військовослужбовець Збройних сил України. З 2014 року служив в зоні проведення АТО в районі знаходження Оту-Маріуполь. Нагадаю, військово-цивільну адміністрацію міста Волноваха створили за указом президента України Петра Порошенка від 17 січня 2019 року. Прикордонники Донецько-Луганського управління в Турецьку затримали 41-річного бойовика, який охороняв уламки збитого Боїнгу малайзійських авіаліній. Під час допиту підозрюваний розказав, що майже два місяці здійснював охорону залишків літака і речових доказів та підтвердив інформацію, що ракета, якою був збитий Боїнг, була випущена з окупованого села Грабове Донецької області. Ці обломки охороняли возле блокпоста. Коли приїжджали другі машини, приїжджали ОБСЄ. Ми запретили знімати, спрашувати щось, відповідати, і нам було запрещено. Потім жінка нам розказала, що її син сам лично знімав це на відео, як вже падав сам самоліт, типу воєнний. Вона сказала, ми всі люди бачили, ми всі знали, що це не воєнний. Ну, самоліт збили, а виходить, збили гражданський самоліт. Потому что падали диски, ручки падали, салфетки падали, вещи падали личные, люди, как люди падали, трупы падали прямо во двора к людям, к этим, кто рассказывал лучше. Нагадаю, 17 липня 2014 року Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили. Тоді загинуло 298 людей. Будівля Волноваського суду замінована. Таке повідомлення надійшло на телефон чергової частини місцевої поліції від невідомого. За словами начальника Волноваського відділу поліції Олександра Коломійця, вибухівки не знайдено, суд працює в штатному режимі. Нагадаю, вранці будівля була огороджена конусами, людей на час перевірки евакуювали. У приміщенні працювали вибухотехніки. На місці також чергували рятувальники та карета швидкої допомоги. На місце події було направлено наряди поліції, які провели евакуювання персоналу суду, а також громадян, які знаходились у суді. Тобто розглядались їхні справи, вони знаходились по своїх ділах. Всього було евакуйовано 82 особи. Це 40 осіб, це персонал суду, і 42 – це громадяни. Попередня кваліфікація події – терористичний акт карається на строк від 5 до 10 років позбавлення волі. У Сватівському суді розпочалось підготовче засідання по справі ДТП, яка сталася 28 листопада поблизу мосту через річку Красну. Нагадаю, в цей день вантажівка з піском у Сватовому на спуску з гори Розкопної протаранила 4 автівки. Двоє людей загинуло на місці, ще двоє померло за кілька днів від отриманих травм. Ще семеро, в тому числі двоє підлітків, отримали травми різної тяжкості. Минулого тижня прокуратура Луганщини спрямувала до суду обвинувачувальний акт стосовно водія вантажівки 52-річного мешканця Лисичанська. За ходом судового розгляду спостерігали мої колеги.
Підготовче засідання розпочинають у 10:30 у залі представники травмованих у аварії, прокурор, адвокат та обвинувачений Станіслав Кнежник. Обвинувачення вважає, у підготовчому засіданні треба оголосити перерву та почати розгляд справи за участю всіх свідків. Також подає клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 60 діб. Мотивує, ризики по справі існують. Обвинуваченого є можливість перебуваючи на свободі, переховуватися від органів досудового розслідування та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Також Кнежник може впливати на потерпілих і свідків у цьому кримінальному провадженні шляхом примушування їх до зміни своїх показів, щоб уникнути від відповідальності за вчинене кримінальне правопорушення. Чоловіка, двоє дітей, несовершеннолітніх. Никуда он не собирается уходить, тем более воздействовать, и до этого времени не было никакого попытки даже воздействовать на потерпевших или какие-то проявлять негативные действия у него абсолютно не было. Поэтому прошу вас избрать меру пресечения, домашний арест. Я не мог нести никому угрозы и не мог действовать ни на кого, ни морально, ни материально. Адвокат водія вантажівки Володимир Артюх говорить, аварію спричинила технічна несправність ваговика. Наводить дані автотехнічної експертизи. Один із гідроакумуляторів, він втратив свою ефективність і він не міг воздействовать на торможення ефективним образом. Тобто він слетів зі своєї осі там і так далі. Після цього произошло разрушение накладок тормозов на передней оси в связи с тем, что применялось более активное торможение на педаль тормоза. В связи с этим пропала эффективность торможения на 80 или на 90 даже процентов, а машина груженная. Просто это трагическое стечение обстоятельств, понимаете? Если бы он выехал на минуту, на две позже, или вернее раньше, то эти машины вот этот участок бы проехали, он проскочил бы там где-то, сам бы перевернулся и все. Тут ухвалили клопотання прокурора Какової про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Кнежнику Станіславу Карловичу задовольнити, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто по 27 квітня 2019 року включно. Також суд вирішив продовжити підготовче засідання по справі 11 березня. Водія вантажівки звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на ЮА Донбас. У Краматорську через проведення виборів президента України весняні канікули для школярів перенесли на тиждень пізніше. Учні 31 школи, в яких розміщуватимуться виборчі дільниці, замість 25 березня на канікули підуть з 1 квітня. Таке рішення сьогодні прийняли у Краматорському управлінні освіти, розповіла його начальниця Марина Мозольова. Враховуючи, що в нас відбудуться вибори президента України 31 березня, і на виборчих дільницях виборчі комісії будуть працювати, напевне, і 1, і 2 квітня. Тому під час роботи комісій вхід до пунктів буде заборонено. Ну, чого ж нам втрачати дні навчання? Тому ми прийняли таке рішення, що доцільно перенести канікули на один тиждень, зробити їх з 1 квітня по 7 включно. І 8 квітня діти стануть до навчання. Також Марина Мозольова додала, що підготовка до виборчого процесу на навчання дітей до початку канікул не вплине. Виборчі комісії працюють вже і зараз. Там приміщення окремі їм виділено. Монтувати будуть кабінки і все таке інше необхідне для проведення виборів. Будуть в суботу, 30 числа. Коли навчаються 2-3 класи, вони теж не завадять. Навіть можуть розпочати 29-го другу зміну. Добігає кінця будівництво Центру безпеки громадян у Святогірську. Розмістять його у будівлі колишньої пожежної частини. Цілодобово там чергуватимуть 10 пожежників та наряд поліції. Обслуговуватимуть вони місто Святогірськ та 6 прилеглих сіл та селищ. Будівництво центру розпочали півроку тому. Що за цей час зробили та коли відкриють, дізнавалися наші журналісти.
це адміністративна будівля майбутнього центру безпеки. Будівельники завершують перекривати дах, підшивають профілем карнизи. Усього 45 метрів, упоратися обіцяють за тиждень. Після цього буде обліцовано це все декоративним уголком із зацинкованого окрашеного металу, і будуть обробляться ворота. Криша зроблена повністю, крім торцевих і лобових конструкцій. У нас залишилось з тієї сторони зробити водосточну систему. На реконструкцію колишньої 82-ї пожежної частини саме тут буде центр безпеки. З обласного бюджету виділили 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Реконструкція адміністративної будівлі, реконструкція огорожі, реконструкція замощення території та благоустрій і реконструкція складу. Добудовуються бокси, додатково добудовуються приміщення для функціонування співробітника Національної поліції. Реконструкцію розпочали торік, наприкінці серпня. За півроку утеплили стіни, відновили фасади. Всередині будівлі зробили нову стелю, поклали кахлі, провели електропроводку, встановили автономну систему опалення. Будівля уявляє собою термос, можна так сказати. І внаслідок чого зменшуються витрати енергоносіїв. От, на даному етапі ми бачимо утеплення фасадної частини будівлі 100 мм, утеплення даху. Також тільки не 100, а 150 мм, заміна віконних отворів, заміна всіх дверних отворів на металопластикові з відповідними коефіцієнтами теплопровідності і заміна дверних отворів на утеплення. Цей безпековий центр – один з 8, які цьогоріч планують відкрити на Донеччині. Він обслуговуватиме місто Святогірськ та 6 прилеглих сіл та селищ. Задіяні 4 пожежні автомобілі. Зокрема, автоцистерна на базі автомобіля КРАЗ. Води вона підвозить утричі більше – 8 тонн замість 2,5. Додатково може виконувати ті функції, які раніше не були передбачені даними автомобілями. На даних автомобілях встановлено спеціальне аварійне обладнання, електрогенератори, бензопили, бензорізи. Раніше такого на радянських автомобілях не було. Цілодобово тут чергуватимуть 10 пожежників та наряд поліції. Передбачена єдина диспетчерська служба. Сидить, приймає дзвінок, нажимає кнопку тривоги, по громкоговорящому зв'язку повідомляє, який підрозділ виїжджає, і одноразово виїжджає, і одразу виїжджає підрозділ. Час реагування скорочується. Не потрібно кудись бігти, кудись дзвонити, витрачати час для цього, а все зосереджено в одній будівлі. Ми одразу можемо реагувати одночасно з поліцією. І навіть коли приходить повідомлення до поліції, то ми одразу і навпаки з ними можемо. Вони з нами, а ми з ними можемо одразу виїжджати і своєчасно реагувати. Час виїзду наших підрозділів – 1 хвилина. Відкрити безпековий центр планують за місяць. На сьогодні на Донеччині таких працює 6, ще 8 будують. Загалом в області планують відкрити 28 центрів безпеки громадян. Наталя Нагорна, Олександр Батаршук. Новини на ЮА Донбас. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.